Портал дитячих таборів вітає вас, любі друзі. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з табором «Файнокемп». Доброго дня, дорогі чайлдкемпери! Вас вітає дитячий мовний табір «Файнокемп». На літній сезон 2020 року ми підготували для вас табори на трьох різних локаціях, а саме в Карпатах, в Яремчі в Україні, в Польщі в Закопане та в Хорватії. Наші табори – це поєднання неймовірної природи, європейського сервісу та насиченої програми. Шукайте нас на порталі Child Camp та бронюйте за ексклюзивною ціною. До зустрічі влітку!